Німеччина знову на варті благополуччя внутрішньопереміщених осіб з українського сходу. Уряд дружньої країни профінансує нову програму з реалізації проєктних рішень. Вона спрямована покращити якість послуг у сферах медицини, спорту, правової допомоги та дозвілля переселенців. Зверніть увагу, на конкурсній основі подавати свої ідеї до втілення – можуть територіальні громади, державні та комунальні установи, а також громадські організації. Заявки на участь прийматимуть з 14 липня до 5 серпня. Деталі та умови участі у конкурсі можна дізнатися на сайті Федерального уряду Німеччини. Подібний відбір уже пройшов у Запорізькій області та планується у Харківській. Додаткові бали учасникам дадуть за орієнтацію на велику кількість переселенців і соціально незахищені верстви населення. Також пріоритетними будуть проєкти, напрацьовані спільно двома установами. Буде відібрано до 10 проєктів, проєктних ідей і максимально 600 тисяч гривень на один проєкт. Фінансування це буде відбуватися на кошти німецького уряду для покращення послуг внутрішньопереміщеним особам і населенню приймаючих громад. Термін реалізації проєктів – до 2 місяців з дати підписання угоди вже з конкретним партнером.